Пані Лариса вже майже місяць бореться з пневмонією. Звідки взялась хвороба – і не уявляє, адже більшу частину часу проводить вдома. Температура, кашель в мене були. Перевірилась – пневмонія. Лежала в стаціонарі 26 днів. Тепер оце прийшла на прийом до сімейного лікаря. Але такі випадки в Покровській громаді зараз поодинокі. Медики нагадують, запалення легень може мати вірусну або бактеріальну природу. І якщо виникає, то найчастіше як ускладнення ГРВІ. Ну, за цей місяць близько 15 пневмоній. Не можу сказати, що це якось багато, це десь стабільно для нас кожного місяця. І вони не важкі, загалом вони всі амбулаторно лікуються. Поодинокі випадки, так, да, ми направляємо до стаціонару, але зачастую це хроніки, які мають хронічні захворювання, у них ускладнення на фоні пневмонії своїх хронічних хвороб. Більшість пацієнтів, яких ми зустріли в амбулаторії, розповідають, майже не хворіли на застуду цього сезону. При цьому профілактика у людей мінімальна. Болів тут в январі, по-моєму, місяці, а зараз нормально. Сердце-то побалює. Вже два роки поспіль початок весни для Покровської громади проходить без традиційних загострень епідситуації. Якщо брати до уваги березень місяць того року і цього року, то з приводу гострих респіраторних вірусних інфекцій нічого не змінилось. Як було десь близько 600 випадків за місяць, як в прошлому році, так і в цьому році. Єдина різниця – це ситуація з ковідом. Якщо за останній місяць у нас було 15 випадків ковіду за березень, то в 23-му році це було близько 200. Випадків грипу цієї зими та весни в Покровській громаді не фіксували, як і нових вірусів. В цьому році більше звернення йдуть серед дорослого населення, ніж серед дітей, в зв'язку з тим, що багато дітей повиїжджали з евакуацією, масових випадків немає. Дорослі звертаються з високою лихоманкою десь близько 4-5 днів. З болю у горлі та з кашлем. Ну, взагалі-то десь 7-10 днів і все проходить. Аби епідситуація і далі була контрольованою, Олена Пономаренко радить при перших ознаках гострих інфекційних захворювань зв'язуватися зі своїм сімейним лікарем. Якщо його немає, звертатися до Центру первинної медико-санітарної допомоги телефоном. І оператор скерує до вільного лікаря. Якщо ви самі лікуєтесь, нам потім дуже важко виправити ці помилки. То постарайтесь все одно одягати десь масочку в многолюдних місцях, десь якісь вітаміни. Ну, самостійно раджу не приймати, все одно проконсультуватися. Мити ручки, вмиватися після походу на вулицю, уникати місць масового скупчення населення. А ще весною дуже мінлива погода, отож медики радять не поспішати міняти гардероб на легший, а одягатися, зважаючи на обставини та температурний режим.